Нові схеми переправи за кордон чоловіків призовного віку викрили працівники СБУ. У вентиляційній системі вагона провідник потяга Запоріжжя-Перемишль облаштував схованку, де за чималеньку суму переправляв ухилянтів до Європи. За один рейс у схованці у згорнутому стані могла поміститися одна людина. Вартість такої послуги сягала 2,5 тисяч доларів. Сума залежала від терміновості утечі і розкладу руху потяга. Наразі з'ясовують усіх причетних осіб до такого незаконного трафіку.